Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Затопило вулиці та познімало дахи. Негода вирувала на Волині. У місті Володимир пройшла сильна злива, розгулявся і вітролом. Які наслідки цього та як оговтуються після негоди місцеві мешканці? Кореспондентка ТСН Тетяна Хомич розповість. Ми зараз у Володимирі біля багатоповерхівки, яка вчора постраждала найбільше. Вітер зірвав дах і величезні шматки металу впали на припарковані автівки. Згори летіло усе – метал, дошки та цегла. Дмитро каже, дивом не постраждав. Чоловік саме під'їхав до будинку, коли на його автівку впали шматки покрівлі. Одна із балок наскрізь пронизала машину. Там пробила крокова, я ж сідушку встановилася. Ще дитина мала зі мною їхати. Усього пошкоджено 8 автівок. Місцеві кажуть, негода була жахлива, але вирувала лише з півгодини. То страшне, що лісло. То таке все клубком йшло із дощем, із градом, і бляхи тарахтіли, летіли, і ражон туди летіли. Це смерть чи що, чи ураган, який пронісся. Воно так крутило дощом, що прямо чи град, чи що, як сніг пішов, як завірюха. Шматки металу вітер розкидав на десятки метрів по всьому подвір'ї. Пошкоджено також кілька вікон та балконів. Пошкоджено. Все, що зробив місяць назад, все треба і міняти, всі 4 рами. Злива паралізувала рух на дорогах міста. Автівки опинилися наполовину у воді. Дайте там, щоб зверху не впало. Вже добу у місті працюють рятувальники та комунальні служби. Розбираємо ту кришу, покрівлю, котру зірвало. І на нашому будинку, який в нас є на управлінні, усуваємо ті недоліки. Пошкоджені будинки оглянула міська влада. Проєктанти працюють, будівельники працюють, обраховують збитки. Мешканці мають звернутися письмово з відповідними заявами, що в них є проблеми. Питання ремонту даху та відшкодування за побиті авто і квартири винесуть на сесію міськради наприкінці серпня. Поки ж погода сприятиме, аби найближчим часом відремонтувати пошкоджений дах. Принаймні цього тижня гроз та дощів не прогнозують. Тетяна Комич, Антон Онищук, Волинь, ТСН 1+1.